Особливо сьогодні слово моє зараз звучить до тих, хто каже, що вони християни, а такими і не являються. Вони часто навіть прикликали ім'я Господнє. Ну, я не можу сказати, що не розумію, чи Вони кликали ім'я Господнє, тому що в них була якась біда. І вони кликали, Ісусе, прийде. Це і є, будемо казати, частина покаяння. Бо покаяння це те, що ти грішний. І теж така людина, яка прикликає Ісуса Христа, каже, Боженько, я грішна. Я знаю, що я недостойна тебе, але я тебе кличу, поможи мені Ісуса Христе. Я прикликаю Твоє ім'я. от людина, що народжується згори. Здається, все відбулося. Галілуя. Бог омиває кров'ю зразу, своєю кров'ю, цією є Голговською кров'ю, на хресті, яка була пролита, Він омиває людину. І ця людина народжується. Народжується, як нове творіння. Народжується, але народжується в сиротинці. Я би так сказав. По-іншому я шукав слово, як би називати сьогоднішні церкви. Це сиротинці. Там, де ти плачеш, не плачеш, на тебе просто не звертають увагу. Ви знаєте, один чоловік розказав, що приїхав в Африку, здається, і там був сиротинець, де дітей щось 150 чоловік було. І цих 150 чоловік він зайшов каже, я думав, що зараз буде плач. Ну, уа, уа". Знаєте, як діти. Щось вимагають, плачуть, а там тиша. Він каже, у вас так тихо, у вас діти не плачуть. А чому? А Він каже, вони спочатку всі плачуть, але потім до них ми не встигаємо підходити до всіх. і Тому говорю, вони замовкають і вже не плачуть. Чи не те саме сьогодні в церкві нашій? Але Христос сказав: Я вас сиротами не залишу. Він посилає Духа Святого, але люди не приймають Духа Святого. Чому вони не знають? І вони, як сироти, живуть в цих церквах, плачучи і молючи Бога, Боженьку, дай? Чому ти не чуєш мене? Вони плачуть, мені зараз хочеться, тому що я так само плакав. Я стільки стояв на колінах і стільки просив Бога. І то, Не знаючи люди, які народжуються навіть згори, вони тягнуть на себе гріх. Чуєте? Вони тягнуть на себе гріх? Це не від, від незнання? Я би сказав, дуже багато від незнання. Але є ті, що тягнуть гріх, знаючи, але нікому нічого не говорячи, вони тягнуть цей гріх. Духовний гріх на себе. А це набагато гірше, ніж тілесний, тому що тілесний гріх. Христос сказав: Я не суджу тебе, але не роби більше так. А от духовний гріх, коли вони тягнуть на себе, коли вони не пояснюють людям, що вони знаходяться в темряві, що вони зв'язані, що вони стануть. Коли стають світлом, їх зразу огортає темрява. Чому? Через гріх. Через гріх людей нічого не вчать. А знаєте, що ви робите, коли ви грішите? От ви кормите сатану. Ви кормите цим бісів. Ви за бісівським столом в цей час. Ви можете мати ту силу і владу, про яку говорить Бог. Що ми маємо владу в імені Ісуса Христа. І в Марка в 16 розділі там говориться чітко: хто увірує, той буде спасенний, і що його будуть супроводжувати чудеса і знамена. І перше, що говориться, що іменем моїм ви будете виганяти бісів і демонів. А тепер хто гріх породжує? Біси і демони. Дьявол, правильно? Гріх від дьявола, брехня від дьявола. Тобто тепер собі уявіть, якщо це все від дьявола. І ти приймаєш це, і ти живеш цим, то що відбувається. Ви з ним за одним столом. Коли ви робите ідолопоклонство, ви за одним столом з дьяволом. Коли ви поклоняєтеся і надаєте силу мощам, ви з дьяволом. Виявляєте, у вас є сила і влада прогнати, і ви можете, дехто вже знає, що а, іменем Ісуса Христа можна відігнати дьявола. І дивіться, що відбувається. Я вам сказав, в чому, так? Я не говорю про записки ті, що вже моляться там тикають в рани Ісуса Христа з цілий Боже. Я говорю, того всього просто маса зараз. Все навіть перечислити неможливо. Ті віночки, всякі, всі ті баськи, будемо говорити, всі ті зелені свята, вся та молитва до Антонія чи ще до когось, а не до Бога, бо одному Богу будемо поклонятися і йому служитимемо. І от коли ви перебуваєте в тому, що ви живете цим, і знаєте вже, що іменем Ісуса Христа ви можете відігнати дьявола. Я вам хочу сказати, до мене підходять люди кажуть, ну я весь час кажу іменем Ісуса Христа, відійди від мене. Ну я ж віруючий чоловік, я прийняв. Ви ж бачили, я покаявся. Я вже і хрестився Духом Святим, я вже і на мовах молюся. Я наказую іменем Ісуса Христа, дьявол відійде, дьявол а мається на увазі, а, а в мене гріховне життя не зупиняється. Вони не кажуть, що в них гріховне життя не зупиняється. Вони кажуть, що ми іменем Ісуса Христа відганяємо гріх, а самі живуть гріхом. Як ви хочете відігнати дьявола, коли ви живете гріхом? Ну, яким чином це може бути? Та він нікуди не вступиться. Ви за одним столом, і він буде біля тебе безпосередньо біля тебе постійно. Тобто, да, ім'я Ісуса Христа має силу дьяволу наказати відійди. Тобто, ти, коли віриш, ти говориш іменем Ісуса Христа, дьявол, слухай. Я тобі наказую іменем Ісуса Христа, покинь мій дім, покинь мою родину. Я тобі наказую, вийди зараз ж звідси, вийди від мене, я тобі наказую іменем Ісуса Христа. А сам ідеш і потім грішиш. Скажіть чому дьявол? Дявол вже з тобою, Ти чого, ну та ми ж свої, ну чого ти мене знов женеш? Я ж маю це на увазі з твоєї партії. Ви розумієте, про що я говорю? І от люди, перебуваючи в гріху, хочуть проганяти дьявола. При тому, що вони знають іменем Ісуса Христа, дьявола можна вигнати. Так само вони і зціляються. Вони самі живуть в гріху, тобто вони не викидають, розумієте, От прийди до людини рак, да, ти кажеш, у вас тут все іконостас, викиньте це все зараз. Просто зараз викиньте, спаліть це все діло. Я вам хочу сказати, ніхто. Та хай буде, я потім. Чому Христос вже. А ти потім. Чому Христос вже, Він вже, він вже дав, Він вже зробив, Він все вже, вже з'яснив. І він не задумався, може, потім, гріх пожирає твою плоть, Він пожирає твоє тіло, Він пожирає твоє життя, він пожирає мається, твій спокій, твій мир, твою радість. Він пожирає цей гріх. При тому, що ти маєш владу над бісами і демонами. Що ти маєш владу над хворобами, що ти маєш владу над любим гріхом, Ну, ти не можеш рухатись в цьому. Ти мусиш що пізнати Христа? В тобі Христос є прославлений. І нікуди від цього не дітись. Тому що, якщо ти наполовину себе віддаєш Христу, що ти хочеш від Нього? Він віддав себе сповна.